Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги народні депутати, я вимушений повідомити вам, що уряд знову виношує плани щодо відміни мораторію на експорт лісу-кругляка, який ми прийняли з вами в цих стінах на 10 років. Це є абсолютно неприпустиме, ганебне, антидержавницьке рішення, яке уряд намагається провести, мотивуючи це тим, що потрібно отримати європейський кредит 600 мільйонів євро. Шановні колеги, я хочу, щоб ви просто замислилися, про що йде мова. Мова йде про те, щоб продовжувати, як це робили 25 років, безперешкодно вивозити один з цінних природних ресурсів України, нищити українську екологію, за безцінь вивозити за кордон ліс-кругляк, щоб потім українці не мали тут роботи і були вимушені їхати в Польщу і в інші європейські країни заробітчанами. Там з українського лісу робити готові продукти, меблі. Шановні колеги, ви тільки задумайтесь про це. При абсолютно однаковій площі лісів в Україні і в Польщі обсяг деревообробної галузі, меблевої, палетної, паперової, в Польщі в 10 разів більше – 25 мільярдів доларів проти 2,5 мільярдів в Україні. Ми можемо це собі взагалі уявити? Чи можемо ми дозволити продовження такої ситуації? Ні, ні і ще раз ні. Коли уряд каже, що дуже потрібні 600 мільйонів євро отримати, то я хочу нагадати, що це так звана макрофінансова допомога, це кредит, який потрібно буде вертати нам і нашим дітям. А якщо наводити цифри, щоб порівняти, що таке ці 600 мільйонів, то задумайтесь, за останні 5 років тільки по трьох товарних позиціях, в тому числі по лісу-кругляку, обсяг контрабанди лісу з України склав понад 1 мільярд доларів. Сполучених Штатів Америки. Більше мільярду доларів контрабанди. Так от насправді уряду потрібно зайнятися тим, щоб перекрити економічні кордони країни, взяти їх під контроль, в тому числі подолати контрабанду лісу-кругляку. І тоді буде наповнення бюджетів. Бо цей мільярд це не просто цифра в статистиці. Цей мільярд – це не інвестовані кошти в українську економіку. Це не створені робочі місця, не виплачені заробітні плати. Це не отримані податки до українського бюджету. А потім ми думаємо, звідки платити пенсії, як забезпечити європейський рівень життя. Так от точно це треба робити за рахунок власної промисловості, за рахунок власного виробництва. І треба підтримувати свою промисловість. І здешевлювати везення деревообробного обладнання, приймати законопроекти у другому читанні про індустріальні парки для створення вигідних умов виробництва в Україні, а не продовжувати жити на закордонні кредити, бо в того немає порятунку. Це принципова позиція фракції Радикальної партії, яку ми пропонуємо підтримати. Дякую, шановні колеги.